Відбулася п'ята сесія Херсонської обласної ради 8-го скликання, на якій обговорили ряд важливих питань для регіону. На початку сесії було нагороджено людей, які щодня працюють на благо Херсонщини. Щиро дякую командуванню «Південь» за високу нагороду. Ця нагорода не тільки моя, а й нашої команди природного національного парку «Кам'янська Січ». За 2 роки зроблено немало. І в майбутньому ми також будемо допомагати військовим та волонтерам для спільної плідної праці і допомоги воїнам та ветеранам АТО. Серед нагороджених і освітянка, яка звернулася до депутатів щодо підтримки молоді, аби вона залишалася жити і працювати на Херсонщині. Молодь Херсонщини – найкраща молодь. І вона сьогодні потребує вашої уваги, шановні друзі. Ми хочемо від вас величезну, солідну, грамотну, комплексну програму підтримки молоді, де ви поновите поняття «молодий фахівець» з усім соціальним пакетом, який для цього повинен бути. Житло, гідна зарплата, допомога в дитячих садках для дітей, допомога в оплаті комунальних послуг. Я вірю, що ми це можемо зробити разом. Багато з депутатів записалися на звернення, і знов було озвучено питання про завершення будівництва мостопереходу – важливого інфраструктурного об'єкту. Ми пам'ятаємо запевнення президента Зеленського, коли він перед виборами місцевої ради був на цьому об'єкті і запевняв, що перша черга його буде здана до 1 травня. Зараз абсолютно зрозуміло, що до 1 травня вона здана не буде, і в нашому зверненні є прохання чи вимога до президента, щоб він взяв під контроль цей об'єкт і перша черга його була все-таки здана хоча б до 30-ї річниці незалежності. Виступ депутата супроводжувався пікетом інвесторів-забудовника із закликами повернути їхнє житло. Під час виступів були озвучені і неприємні речі. Часті відрядження за рахунок платників податків першого заступника голови обласної ради Єгора Устинова по 184-му виборчому округу, де він бореться за крісло нардепа. Крім політичних питань, були озвучені інші – екологія, сміття. Так Бориславська громада потопає у смітті, яке розноситься на гектари з місцевого сміттєполігону. Це землі 12 пайщиків, пенсіонерів, а це близько 25 гектарів залишаються невикористаними, непригодними до землекористування більше десятиліття. Ми, депутати Херсонської обласної ради, вимагаємо від Державної екологічної інспекції Південного округу провести перевірки земельних масивів, на яких утворені сміттєзвалища, з метою обрахування суми нанесених збитків та компенсації даних збитків землевласникам за рахунок винних осіб, ліквідувати наслідки засмічення земельних ділянок, встановити винних та притягти їх до відповідальності. Звернутися до керівників місцевої влади з метою долучення їх до розроблення комплексних схем санітарної очистки даної території. Ми з вами розуміємо, що сьогодні не один нормальний вміняємий фермер, вибачте за мій сленг, не візьме за нормальні гроші цей смітник. Туди жодна нормальна людина не поставить свій комбайн чи свій трактор, бо воно все поріжеться. Я не піднімав питання щодо засміченості обочин, їх прибирають. А те, що кожного року це сміття задісковується в землю, там суцільний смітник, ця земля сьогодні нікому не потрібна. Я не хочу, щоб оштрафували міську раду, я хочу, щоб людям повернули їхні збитки і навели порядок у них в огороді. Крапка. Депутата підтримали землекористувачі із Берислава, які також були присутні в залі. Величезна благодарність депутату Херсонської облради Йосипенко Ігорю Васильовичу, який звернув увагу на нашу біду, підняв це актуальне, болюче питання не тільки для нас, як власників паї, але й жителів міста Берислава, про стихійне сміттєзвалище в межах міста. Олександр Самойленко закликав депутатів підтримати це звернення щодо екологічної експертизи. Звернення, давайте його підтримаємо, ми будемо мати об'єктивну картину, з того, що відбувається. Не тільки в Бориславі, я би трошки вам попросив, щоб це розширили не тільки, а в рамках всієї області. Під час обговорення порядку денного у залі вже відчувалася напруга, тож депутат Олександр Співаковський закликав всіх до об'єднання. Роздрай, пустослів'я, суперечки – все те, що приводить нас до негативного результату. Я вам хочу сказати, що потрібно говорити про те, що нас об'єднує.
Ну, скажіть, будь ласка, любов, повага до нашої армії, це нас роз'єднує? Ну, точно ні. Тому, Олександр Степанович, я прошу все-таки зробити так і звертаюсь до колег, щоб ми звернулись до президента, до Верховної Ради, як скоріше прийняти закон про територіальну оборону України. Ми повинні забезпечити громадянам, які нас обирали, блакитне небо, сонечко, потужну армію, через яку ніхто не пройде. На жаль, заклики до примирення та об'єднання не подіяли, і між депутатами незабаром розгорнулася бійка під час виступу представника ОПЗЖ Єгора Устинова. Ви шукаєте винних. Фракція Європейської солідарності покинула сесійну залу на знак незгоди щодо озвученої ініціативи місцевим опоблоком застосування санкцій до екс-президента України Петра Порошенка. Востаннє засідали депутати ще взимку, а питання на порядку денному різні: про розподіл бюджетних коштів, збереження нацпарків та їх підтримка, освіта і охорона здоров'я. Херсонщина в жовтій зоні. Попереду вербна неділя і великодні свята. Тож голова Херсонської обласної ради висловив сподівання, що погіршення ситуації щодо ковіду не буде. Серед керівників церкви сьогодні є розуміння, що службу треба вести в масках. Всі віруючі, які приходять на свято, вони будуть знаходитися в масках, принаймні вони будуть вимагати від цього. А це, ну, напевно, головна запорука дотримання карантинних заходів. Ну, це найперша запорука того, що, ну, і ми будемо сподіватися, що Господь нас буде берегти від того, що під час цього ми не захворіли. Бо це таке благе свято, напевно, одне із найголовніших там релігійних свят в році. Депутати Херсонської обласної ради є представниками громад і повинні захищати інтереси своїх виборців. Це їх прямі обов'язки.